сонливість, набряки, надлишкова вага, кишково-шлункові розлади та навіть зниження імунітету. Це все наслідки новорічних святкувань та численних застіль. Найшкідливішим дієтологи вважають майонезні салати та солодощі. Якщо глобально, то дві такі категорії. Це різні солодощі, де є суміш цукру, муки і маргарину або якихось жирів інших. От. І друге – це от салати з вареними овочами, заправлені майонезом. Посмакували, настав час повертатися до нормального раціону. За свята певний дієтолог на шлунок розтягується та звикає до великої кількості їжі. Тож перша порада – зменшуємо порції. Після свят бажано що усвідомити. Перш за все, це не впадати в якусь крайність, тобто не намагатися там щось голодувати там, чи різко відмовитися від цієї їжі. Треба зрозуміти, що можливо інколи буде виникати відчуття голоду не через те, що саме людина хоче їсти, а через те, що їй не вистачає того об'єму їжі, до якого вона звикла протягом свята. В ідеалі – триразове харчування плюс невеличкі перекуси. Найбільше їжі можна з'їсти у першій половині дня та в обід. Зменшуємо вуглеводи та додаємо більше овочів. Зменшити в будь-якому випадку кількість гарнірів, тобто якихось каш, картошки, можливо, якихось макаронів. Дати більше овочей, не налягати на м'ясо, так? Тобто і там, можливо, рибу, яйця, будь ласка. Не забуваємо і про воду. Її треба споживати регулярно – 2-3 літри на день. Що ж до спорту, то його, хочете ви того чи ні, також потрібно додавати. Якщо є хороша погода, то вийти на прогулянку. Можливо, якщо в людини немає окремого часу для прогулянки, можливо, просто вийти на декілька зупинок раніше до своєї роботи, прогулятися десь пішки і ввечері так же само десь прогулятися. Тож вимикаємо режим свят, не лінуємося та повертаємося до звичного харчування та активності. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5.